Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. З наступного тижня в Одесі працюватиме швидка комунальна допомога 1501. Спочатку новий сервіс буде доступний мешканцям будинків, які обслуговують Портофранківський і Фонтанський житлові комунальні сектори. Про це розповів директор департаменту міського господарства Одеської міськради Дмитро Жеман. По этому новому номеру 1501 любой житель города в течение целых суток может оставить заявку. По этой заявке обязательно выйдут наши специалисты, сообщат заявителю наши диспетчера о том, что там выявлено, что необходимо сделать, какие работы будут сделаны, и сообщат уже по выполнению работ, заявка выполнена. Думаю, что наша скорая, эта коммунальная помощь должна стать новым лицом нашего ЖКС. В Одеському національному академічному театрі опери та балету пройшла репетиція опери Джакомо Пучіні «Мадам Баттерфляй». Вистава відбудеться завтра на честь ювілею народної артистки України Ларису Зуєнко. Впродовж 15 років «Мадам Баттерфляй» солістка виконувала одну з головних ролей. На сцені оперного театру Лариса близько трьох десятків років. За її плечима понад 20 зіграних партій. Зокрема, в опері «Аїда» Верді, «Турандот» Пучіні, «Кармен», «Бізе» та й інші. У 2016 році солистку відзначили званням «Народна артистка України». Я очень рада, что дирекция пошла нам навстречу, и вернется тот спектакль, который мы любим, который мы обожаем, в котором мы работали очень долгие годы. Этому посвящено очень много внимания, очень много здоровья, очень много души. В принципе, уже 15 лет, как я пою «Мадам Баттерфляй». Мне было очень интересно познакомиться с интерпретацией Ларисы. И я хочу сказать, что мы действительно с большим удовольствием поработали. Это пример для молодого поколения, это пример школы для среднего поколения. У нас не очень принято при жизни называть вещи своими именами. Мы очень давно, не будем говорить сколько, очень давно работаем с Ларисой. И я могу сказать, что это выдающаяся певица и актриса. Это надо знать сейчас, и это надо понимать и ценить. И Чуасан – одна из вершин ее работы. Наразі сюжет готується до ефіру, подробиці дивіться у вечірніх випусках. Одеському художньому музею виділили приміщення під сховище картин. Вчора підписала договір оренди терміном до 10 листопада 2022 року з подальшою пролонгацією. Про це розказав директор департаменту комунальної власності Одеської міськради Олексій Спектор. Згідно з угодою, орендна плата становить 1 гривню на рік. Приміщення загальною площею майже 80 квадратних метрів розташоване на цокольному поверсі будівлі за адресою військовий спуск 6. Ми провели роботу совместно з руководством художественного музея, предложили им несколько объектов. Этот объект когда-то был музеем огня, так называемым. У нас арендовали, аренда закончилась, как бы не стали продлевать данный музей. Мы предложили, в конечном итоге он подошел по параметрам, и согласно нашим процентным ставкам за 1 гривну мы им, как коммунальной установе государственной, мы им передали в аренду. Наразі ми намагаємось отримати коментар стосовно приміщення у керівництва художнього музею. Військово-медичний клінічний центр Південного регіону отримав реанімаційний автомобіль, оснащений необхідним медичним обладнанням. Про це розповіла начальниця клініки анестезіології інтенсивної терапії військово-медичного центру Південного регіону Наталія Мамай. Авто призначене для транспортування пацієнтів у важкому стані, оснащене моніторами, за допомогою яких визначають життєві показники хворого. В реанімобілі медики поможуть проводити штучну вентиляцію легенів і дефібриляцію серця. Якщо заходить такого рівня автомобіль, він закріпляється за відповідним підрозділом, і фахівці проводять додаткові заняття з усім лікарським складом центру. Тобто вони пояснюють, що де знаходиться. Це дуже важливо знати, особливо при критичному стані хворого.
Зазначимо, у складі Одеського військового шпиталю це друге авто такого класу. За словами медиків, поява реанімобілю збільшить можливості центру та покращить якість транспортування пацієнтів. Одеські спортсмени завоювали більше 60 медалей на турнірі з карате у Львові. Про це повідомляє відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. У змаганнях брали участь 752 спортсмени, які представляли 52 клубу. На 10-му міжнародному турнірі спортсмени Одеської обласної федерації карате завоювали 19 золотих, 18 срібних та 27 бронзових медалей. Одеський спортивний клуб «Тигрьонок» став другим в командному заліку, а клуб «Катане» посів четверте місце. Наступні змагання для каратистів відбудуться в етапі молодіжної ліги у Венеції з 13 по 15 грудня. І наразі це всі новини. З наступними випусками вас познайомить моя колега Ольга Міщук. На своїх екранах ви бачите посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. Залишайтеся з нами у соціальних мережах. Я з вами прощаюсь. Гарного та вдалого дня!